Черги на подачу документів для оформлення біометричних паспортів громадянина України для виїзду за кордон значно зменшились. А для подачі паперів для оформлення ID-карток навпаки зросли. З чим це пов'язано? І чому є значна затримка з видачею закордонних біометричних паспортів, з'ясуємо з городничим. У чому ж причина? Чому українцям не видають біометричні закордонні паспорти вчасно? Хто винен і як діяти? У Державній міграційній службі розповідають, все через аномально підвищений попит на закордонні паспорти в червні та липні. Людям потрібні документи, і держава зобов'язана їх забезпечити. Тому ми працюємо в такому напруженому режимі. Спочатку було літо. Люди дійсно хотіли віддихнути. І ми повинні були, і ми робили все, що можливо, щоб документувати. У міграційній службі кажуть, нині ситуація змінилась. Бум з подачею документів на закордонні паспорти минув. Вже люди не ночують під будівлею служби та не приходять у досвіта. Влітку ми приймали і по 60, і по 65 осіб, до 70 доходило, як який день, іноді техніка, жара, техніка не витримувала, люди мінялися, але ми розуміли, що відбувається. Ми працювали, здвигаючи обідню перерву, ми працювали, здвигаючи графік людей, ми знаходили все, що можливо, то приймали дійсно, іноді в нас є такі рекордсмени, які приймали по 70 людей в день. Зараз прийом відбувається, порядка 30-40 осіб на день. Немає вже і ажіотажу у Прозорому офісі, де теж подають документи на отримання біометричних паспортів. Послуга оформлення паспортів є досить актуальною. Наразі в нас осінь, але попит існує. Влітку, якщо ми приходили на роботу і люди чергу займали, казали, на вулиці, з ночі, бувало і з другої, і з третьої ночі, то наразі чергу поживій можемо пройти черзі. Люди приходять на восьму і можуть пройти оформити свій паспорт. Спочатку процедура в нас консультація, тобто дізнаються терміни виготовлення свого паспорту і проплату. Якщо все гаразд, ми надаємо другий талон на подачу документів. І, відповідно, вже коли людину фотографують і відскановують пальці. В понеділок буває менше наплив людей. Ще існує функція в нас попереднього запису для зручності, якщо не є якісь поїздки за кордон. Людина може записатись попередньо, існує запис, тобто фіксується година прийому, людина прийшла, очікує хвилин 5-10 і заходить на прийом. Щоправда, є проблема з видачею паспортів. Фахівці кажуть, що збільшиться термін виконання даної послуги. Якщо раніше паспорт виготовлявся в терміновий 7 календарних днів, то на сьогоднішній день більше 30. І нетерміновий, якщо мав виготовитись в 20 днів, ми наблюдаємо 28 і 68. Тобто така тенденція. Вчора ми отримали паспорта, які були надруковані в п'ятницю за 8-7 серпня. Отож, перш ніж купувати квитки для виїзду за кордон чи бронювати номери в готелях омріяної Європи, варто мати на руках закордонний паспорт. У разі, коли вже є квитки та броні на житло, виклик для відрядження чи запрошення на семінар, а паспорта немає, варто звертатись до міграційної служби з заявою та копією підтверджувальних документів. Тоді міграційна служба передасть цю інформацію у Київ. Тоді можливий варіант – пришвидшення процесу виготовлення закордонної посвідки. Але жодних гарантій міграційна служба не дає, бо вирішення питання щодо друку паспортів не в її компетенції. Відтак, документи потрібно подавати заздалегідь на отримання закордонного паспорту. Нагадаємо, терміновий вартує 810 гривень, а нетерміновий – 557 гривень. При собі необхідно мати закордонний паспорт, якщо такий був раніше, ідентифікаційний код та український паспорт. Що стосується ID-карток, то фахівці радять батькам, які мають дітей віком 14 років, вже зараз подавати документи на отримання українського паспорта. ID-картка – це той самий внутрішній паспорт громадянина України, але в вигляді пластикової картки певного розміру. Не книжечки, як було раніше, а вже документ сучасного зразка з безконтактним електронним носієм. Без паспорта молодим людям не видаватимуть папери при закінченні школи. Та при вступі він їм також знадобиться. І щоб не стояти у кілометрових чергах за ID-карткою навесні та не створювати собі проблем, краще її замовити заздалегідь. Краще ми зробимо зараз
з цією кількістю, ми справимося з цим навантаженням. Документи на оформлення ID-картки потрібно подавати за місцем реєстрації. Якщо ж людина ніде не зареєстрована, тоді необхідно звертатись за місцем фактичного проживання. Документи, які необхідно подати для отримання паспорта громадянина України, ID-картки, свідоцтво про народження, ідентифікаційний код, довідка про реєстрацію місця проживання, паспорти батьків, свідоцтво про розлучення або рішення суду у разі розлучення батьків, свідоцтво про шлюб, якщо різні прізвища, заява на одержання паспорта у разі відсутності одного з батьків у зв'язку з розлученням або смертю. Паспорт вперше по досягненню віку видається безкоштовно. В подальшому вартість виготовлення паспорта залежить від терміну виготовлення. ID-картками зараз документуються особи певних категорій, а саме які втратили паспорт, змінили прізвище чи отримали громадянство України. За посвідку вони сплачують адміністративний збір – 279 гривень, якщо виготовляють її нетерміново, та 366 гривень при терміновому виготовленні. Якщо ж закордонним паспортом можна і зачекати, то з паспортом громадянина України внутрішнього користування відтягувати не варто.